Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про медичне капеланство в Україні. В нашій студії науковець, викладач, громадський діяч у сфері охорони здоров'я та духовності професор Сергій Убогов. Сергій Убогов – науковець, викладач, громадський діяч у сфері охорони здоров'я та духовності, магістр богослов'я, доктор фармацевтичних наук, професор, завідувач кафедри Національного університету охорони здоров'я України імені Платона Шупика, президент громадської організації «Асоціація капеланів в охороні здоров'я України», священнослужитель громади християн Віри Євангельської, голова громадської ради при Міністерстві охорони здоров'я України з питань співпраці з Всеукраїнською радою церков і релігійних організацій. З 2000 по 2009 рік проходив військову службу на посаді офіцера медичної служби Збройних сил України. З 2020 року член комісій та робочих груп при Міністерстві освіти і науки, Міністерстві охорони здоров'я та при Державній службі України з лікарських засобів та контролю за наркотиками. Улюблена страва – солянка. Хобі – здоровий спосіб життя, читання книг, прогулянки на природі. Сергію, вітаю вас в нашій студії. Вітаю вас також. Ми сьогодні будемо говорити про медичне капеланство саме в Україні. І от одразу хочеться, щоб ви розказали взагалі от саме про формулювання цього медичного капеланства. Насправді, от якось так більше капелан слово асоціюється з військовими капеланами, бо це про це багато говорять от на котрий рік російсько-української війни, це вже відомо, всі розуміють, навіщо потрібен військовий капелан. От давайте ви, як працівник сфери охорони здоров'я і як священник, розкажете, хто ж такий медичний капелан. Із задоволенням і хочу вам подякувати за запрошення вашу студію на програму і за те, що піднімаєте таку, ну, для мене дуже важливу і близьку тему. Насправді капеланства дуже багато є видів, просто військове одне з найбільш відомих і одне з перших, яке з'явилося в історії, але медичне, можна сказати, це друге по поширеності і по своїй історичній спадщині. І навіть правильно казати вже сучасним терміном не медичне капеланство, а капеланство в охороні здоров'я, для того, щоб більш так коректно використовувати вже цей термін. Вже офіційний такий більш термін, так? Ну, так, ну, тому що все ж таки капелани – це не медичні працівники, а духовні працівники, але які звершують своє служіння в специфічній сфері. За стінами церкви, за стінами релігійної організації, а саме в умовах в таких специфічних, або це військова частина, або це заклад охорони здоров'я, де є свій режим, свої вимоги. І тому капелан в охороні здоров'я – це той священнослужитель або душпастер, який здійснює свою духовну діяльність з надання духовної підтримки людям, які знаходяться в сфері охорони здоров'я. Це пацієнти, це члени їхньої сім'ї, і в тому числі це і медичний персонал, який, особливо от ситуація з ковідом, показала часто не меншої, а то і більшої духовної підтримки потребує. Сергію, а яка ситуація в Україні на сьогодні? От чому ось цей термін медичне капеланство, воно не дуже знайоме взагалі людям, от загалом через те, що радянські часи були, або як в інших країнах. Я знаю, що в Сполучених Штатах Америки це там зовсім інакше. Зовсім. І ви навіть можете розказати взагалі про модель, як вона там задоволення. Працює. Давайте одразу з України почнемо. Чому України. В нас, ну, дивне таке слово, не дуже знайоме. Так? А ви вже відповіли, дійсно, що радянська ера, це 70 років, скажімо, ідеології атеїзму, вона просто викреслила це служіння з нашого суспільства. До того, може, у нас і не використовувався термін капелан, але у нас були лікарняні священники, які все рівно служили хворим. Були сестри милосердя, які також, чим могли, служили і молитвою, і медичною допомогою. Якщо взяти радянський період, були, в принципі, капелани, але вони були, наприклад, в українській Галицькій армії, в українській повстанській армії, тобто те, що було на протилежному від Червоної армії фронті. Тому саме якраз от ера комунізму, атеїзму, і за цього і у нас і не розвивався інститут капеланства.
На сьогодні є капелани, от саме медичні, волонтери, наприклад? Так, є і чимало. Наскільки поширені? Насправді, просто що не велася статистика, насправді, якщо взяти на волонтерських засадах, то капеланів або людей, які подібну до капеланів функцію виконують, насправді дуже багато. Там, де є релігійні організації, особливо християнські, вони, як правило, обов'язково відвідували ті лікарні або госпіталі, які є поруч. Це були як священнослужителі, так і могли бути миряни, але які допомагали священникам, які приходили, щоб духовно-морально підтримати хворих людей, пацієнтів. Тому, якщо в такому контексті, то капеланство у нас, скільки є незалежної України, 30 років, воно у нас в такому вигляді є. Просто, що ми дійшли до того, що капеланство має встати на професійні основи. От. Так, як ваше от запитання, я продовжую відповідь на нього, як, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, як в Канаді, Австралії, в країнах Європейського Союзу, як там? Як там працює? Так. Розкажіть. То там це традиція, по суті. Тобто для нас це нове слово, маловідоме для деяких людей, а там люди народжуються, для них це само собою, що є капелан у в'язниці, в армії і в лікарні, в госпіталі. Тому що скільки, наприклад, Сполученим Штатам Америки, які стільки, по суті, і капеланство. І у них капелан, також є і волонтерів багато, але є інститут професійних капеланів, які працюють в штаті, наприклад, тієї ж лікарні, якщо говорити про медичне капеланство. І у них доволі серйозні вимоги до їхньої освіти, рівня підготовки. Якщо буде час, ми і про це можемо поговорити. Вони сертифіковані, вони визнані, вони отримують зарплату, у них хороший статус у суспільстві і повага. І що ще треба зазначити, що вони є повноцінними членами мультидисциплінарних команд закладів охорони здоров'я. Тобто вони служать пацієнтам заради їхнього блага, заради їхнього здоров'я. І лікар, медична сестра, соціальний працівник, якщо треба, психолог і духовний працівник-капелан, вся ця команда разом служить на оздоровлення пацієнтів і підтримку їхніх там родичів, якщо є в цьому необхідність. Тому там це дуже розвинений, дуже вже на високому рівні інститут капеланства стоїть на сьогоднішній день. В законодавстві цей термін «медичний капелан» або «капелан в охороні здоров'я» там визначено і… Там так. Єдине, що там інше законодавство, ніж у нас, своя специфіка, своя градація документів, але абсолютно це визнані суспільством, визнані державою, і як священнослужителі, і водночас вони є як професіонали, спеціалісти з надання духовної або душпастерської опіки. Якщо дивитись на Україну, щодо законодавства ми поговоримо ще, от в сенсі саме підготовки таких фахівців, чи є ось саме заклади освіти там, де є підготовка саме капеланів? Це дуже важливе питання. Для того, щоб капелан став професійним, його треба належним чином підготувати. І ми беремо все ж таки за основу модель передових країн, тих же Сполучених Штатів Америки. У них є стандарти професійні, які визначають, яким кваліфікаційним вимогам має відповідати капелан. І якщо взяти, щоб стати професійним капеланом, треба мінімум магістр богослов'я, і ще майже 9 місяців клінічної додаткової підготовки для того, щоб вміти працювати в умовах закладу охорони здоров'я, розуміти особливості медичні, як працювати з пацієнтами, спілкуватися з медичними працівниками. 9 місяців, тобто чимало. Якщо стати навіть капеланом-волонтером, у них і до них є вимоги. Мінімум бакалавр богослов'я і хоча б мінімум курси 400 годин, це майже 3 місяці ще навчання. І з них, якщо взяти… Це курс, медичні курси, так? Це називається Clinical Pastoral Education, клінічна підготовка якраз для капеланів, і це їм дає можливість стати компетентними. Тобто вони вже вміють свої богослівські знання і навики, духовні, вже застосовувати в медичному контексті, в умовах закладу охорони здоров'я. Ми подивилися, вивчили цей досвід, західний, європейський, американський, і
намагаємося адаптувати це на наші реалії, на наше законодавство. І не думаємо, що відразу треба таку високу планку ставити, бо у нас є дефіцит кадровий. От, є люди-волонтери, але ми думаємо, щоб хоча б бакалавр богослов'я мав би досвід служіння практичного і також хоча б базовий рівень на ці 400 годин, 3 місяці курси з клінічної підготовки, щоб пройти. Ми вже розробили проєкт і початкового і базового рівня підготовки. Ми його вже представляли Міністерству охорони здоров'я, ми його представляли конфесіям різним. І, по суті, він є схвалений, але ми зараз знаходимо модель, як в умовах нашого законодавства це легалізувати. Такі, скажімо так, курси неофіційні, вони вже проходили, не одні, їх багато було. В трьох тільки я викладав. І у православних, і у адвентистів, і у греко-католиків. Видавали їм сертифікати, але це так, знаєте, як для додаткових компетенцій, але це ще не було визнано державою. Зараз от ми, університет, в якому ми працюємо, університет охорони здоров'я імені Платона Шупика, ми хочемо там офіційно, маючи санкцію і від Міністерства освіти і науки, і від Міністерства охорони здоров'я, офіційно запустити цю клінічну підготовку сертифіковану. Зрозуміло. Що ж тоді, давайте, от які компетенції мають бути саме у медичного капелана? Ще давайте повторимо, і потім перейдемо до законопроєктів. Домовились. Компетенції... І які функції, от, мабуть, так? Правильно, більше. Правильно. Да. Ну, загалом, капелан зобов'язаний забезпечувати духовні та релігійні потреби пацієнтів і, як ми вже казали, членів сім'ї і медичного персоналу, якщо є такий запит. І питання забезпечення духовних потреб – це широкий, глибокий доволі термін. Це здійснення душпастерської опіки, що передбачає і проведення бесід з пацієнтами, і їхнє таке доволі професійне консультування духовних, з духовних питань. Це і оцінка духовного стану людини. На основі цієї оцінки формуються навіть рекомендації, які потім лягають в основу плану лікування. Тобто вони враховуються навіть. От, яка тактика лікування буде пацієнта. Ну, звісно, що капелан і як священик може і такі релігійні потреби забезпечити, провести таїнства, священне служіння, помолитися. Тобто увесь, скажімо так, комплекс релігійних потреб духовних капелан зобов'язаний забезпечити. От. І плюс він це може робити як для представника своєї конфесії, так і за бажанням, якщо капелан, наприклад, представляє православну конфесію, а пацієнт – греко-католик, якщо греко-католик не проти, йому може послужити капелан – православний або протестант. Тобто капелан відкритий для усіх? Так, він відкритий до всіх, абсолютно однаково до всіх відноситься. Але якщо пацієнт вимагає тільки своєї конфесії або свого патріархату, хороший капелан, обов'язково у нього є список колег з інших конфесій, він забезпечить доставку цього священника прямо в заклад для того, щоб надати вчасну допомогу духовну пацієнту. От, Сергію, ви навіть сказали, що рекомендації капелана враховують потім лікарі для того, щоб скласти план лікування. Це, я так розумію, наприклад, в Сполучених Штатах. Ну, так. От саме така командна робота. А взагалі, як до реалій України це застосувати? Чи є розуміння, наприклад, про медичне капеланство у медичних працівників зараз? І чи готові вони от саме в такій колаборації працювати? Ой, дуже гарне питання, особливо для нашої країни. Є регіональні особливості. Наприклад, от нещодавно я був у Львові, де були представники західного регіону України, з Івано-Франківщини, з Тернопільщини і так далі, то там легше це питання на ментальному так, рівні звісно, сприймається. Звісно, це інший регіон, Там релігійні всі, від головного лікаря до майже кожного пацієнта, без виключення. Тому і вони ближче до Заходу, вони більш ознайомлені з капеланством, там це набагато легше впроваджується. І вже є прецеденти, ну, навіть капеланів беруть в штат лікарні, вже є такі ситуації. На Півдні-Сході
де ми зараз знаходимося. Трошки складніше, бо більше, скажімо так, атеїстичного такого або позацерковного люду є. І так само не всі з лікарів і з керівників закладів охорони здоров'я ознайомлені з капеланством. І тому ми ставимо для себе завдання, дуже таке важливе, це інформаційно-просвітницька робота. Серед і релігійної спільноти, бо і не всі священники знають, що таке капеланство. Це не просто службу правити, це дійсно треба професійно надавати душпастирську опіку. І серед медичної спільноти також треба проводити просвітницьку роботу. І серед громадян в цілому, пацієнтів, щоб вони знали, що у них є така можливість отримати духовну допомогу. От. І тому ми на це налаштовані, на широку таку інформаційну роботу. От навіть, знаєте, так, я трошки асоціативно порівнюю з психологами, які, в принципі, теж були не дуже таким зрозумілим фахівцем, так, і не всі навіть зараз готові працювати з психологами, а ось, наприклад, капеланство ще більш таке затуманений образ на сьогодні, звісно, ми вже говорили про причини, чому так. І я думаю, що от саме роз'яснювальна робота тут має бути такий великий шматок цієї саме роботи з того, щоб так всі зрозуміли взагалі потребу. Так, і ця програма – це також як елемент того, щоб і наші глядачі на сьогодні, щоб були ознайомлені з цим питанням. Так, звісно. По законодавству, да? Щодо законодавства, да, я знаю, що з 2016 так року так вже йде робота, є, ну, вона є раніше проєкт. Так, просто в 2016 році був офіційно зареєстрований законопроєкт про душпастирську опіку в сфері охорони здоров'я. Це якраз і малося на увазі впровадження капеланства. І він не тільки був зареєстрований, він отримав підтримку від всіх комітетів, від профільного і так далі, від комітету з духовних питань, бюджетної політики, антикорупційної і так далі. Міністерство охорони здоров'я підтримало його тоді, міжконфесійна спільнота підтримала. Але не набралося достатньо голосів, тому що знов-таки так ментальної ще готовності не було. Але навіть за ці 5 років, які вже пройшли, багато помінялося. Ми де тільки можемо, говоримо про капеланство, роз'яснюємо, говоримо з Міністерством охорони здоров'я, говоримо там з прем'єр-міністром, говоримо з депутатами, з лікарями, з науковцями. Капеланство все частіше ми читаємо про нього в новинах і так далі. І я думаю, ми вже знов дозріли, щоб робити спробу номер 2. І вже з депутатами попередні перемовини були у цієї каденції, щоб спробувати розробити законопроект про капеланство у сфері охорони здоров'я. Давайте от головні акценти, що має бути в законопроєкті, і чи може він буде інший трохи від того, який був. Тобто вже була, мабуть, робота над помилками, можливо. Ну так, була, але і помінялося і наше законодавство. Основні були дві, знов такі, скажімо так, зауваження. Це перше, церква відділена від держави. Друге, це, а як фінансово вирішиться це питання, да? Хто буде платити і так далі. Тобто такі класичні зауваження. Але ми бачимо, що інститут військового капеланства впроваджується, і в усьому цивілізованому світі це питання вирішується. От. І нам допоможе, ми все ж таки думаємо, що стратегія така, що як буде прийнятий закон про військове капеланство, нам буде далі легше і з іншими видами капеланства. Вже буде прецедент. А перше читання успішно пройшов цей закон про військове капеланство, тому є всі шанси, що і друге читання пройде. Як в перспективі, коли буде друге читання? Чесно кажучи, ну вже після канікул, мабуть. Будемо сподіватися, що восени. От. І що ми ще врахували? Справа в тому, що зараз запущена концепція автономізації закладів охорони здоров'я. Нема вже такої сітки, скажімо так, штатної, жорсткої, яку не можна змінювати. І якщо керівництво закладів охорони здоров'я вбачає за доцільне в штатний розпис включити капелана, знайде на це кошти, щоб йому навіть зарплату платити. Хоча ми готові не тільки на штатне, але дозвольте нормально хоча б волонтерам працювати, чому б і ні. Але
в тому числі ми говоримо і про штатне капеланство, то сьогодні це вже можливо на законодавчому рівні. Тому ми говоримо з закладами охорони здоров'я, і вже є запити. От буквально нещодавно до нас звернулася керівниця одного з госпіталів ветеранів війни, і є пряме прохання: допоможіть нам створити міжконфесійний капеланський центр при нашому закладі охорони здоров'я. Чим ми зараз задоволені будемо займатися? Тобто навіть в різних регіонах України можуть з'явитися. І от такі пілотні проекти ми запустимо, подивляться інші, хороший досвід, він буде поширюватися далі і далі. Сергію, ми сьогодні з вами ще поговоримо про те, чому взагалі ви приїхали в Дніпро. Оскільки тут саме сьогодні так відбулися установчі збори зі створення підрозділу Асоціації капеланів, і на якому ви спілкувалися з головою громадської ради при ОДА так. Дніпропетровської області. Тож розкажіть, що це за захід, хто всю там правду був, розповім. І що ж тепер ось цей підрозділ Асоціації капеланів був створений, і як він буде працювати? Єдине, якщо дозволите, перед тим, як говорити про підрозділ, пару слів про саму асоціацію, з чого все почалося. Це також ми заглянули досвід зарубіжний, міжнародний, що в країнах є асоціації капеланів, тобто де вони як професіонали, як священники об'єднуються різних конфесій і виробляють спільні правила, професійний стандарт, етичний кодекс, для того, щоб служити по однакових правилах, які зрозумілі державі і їм. І в рамках от впровадження інституту капеланства в минулому році ми заснували таку асоціацію капеланів охорони здоров'я України. Засновниками виступили три основні конфесії нашої країни: це православна, греко-католицька і протестантська. Тобто ми дотримались цього принципу. І після того розпочали поступово процес розбудови мережі цієї асоціації, в тому числі створення регіональних підрозділів. І якраз і мій приїзд сюди був пов'язаний з тим, що ми сьогодні, можна нас всіх привітати, мешканців Дніпропетровщини, що був створений Дніпровський підрозділ даної капеланської асоціації. І дуже так знаково, що ця подія відбувалася в стінах обласної державної адміністрації, нас підтримало керівництво обласної державної адміністрації, громадська рада при адміністрації, і також достатньо було широке міжконфесійне представництво. Хочу сказати, що були присутні представники двох православних конфесій, Вірменська апостольська церква була, були присутні представники трьох протестантських деномінацій, П'ятидесятницька, Баптистська і Харизматична. Також була мусульманська спільнота і навіть представники громади свідомості Крішни. Тобто міжрелігійна така була подія, і дуже вона, так знаєте, пройшла в такій дуже гарній конструктивній атмосфері. Були і представники також і громадського сектору, які зацікавлені цим питанням. Ми презентували асоціацію, ми презентували історію розвитку капеланства світову і українську, показали наші перспективи і прийняли це рішення. І крім того, сьогодні були обрані і керівні органи. Відразу був обраний керівник цього підрозділу, його заступник і виконавчий секретар. Тобто у нас вже тут є місцеве керівництво, яке далі вже буде командувати парадом. Зрозуміло. Що далі буде? Це асоціація взагалі капеланів, не лише медичних, військових, а взагалі всіх капеланів, так? Ну, це асоціація саме капеланів в охороні здоров'я, тобто вона спеціалізована, тому що специфіка медична, вона доволі така має свою специфіку, і ми хочемо все ж таки більше брати цей профіль в рамках цієї асоціації. Єдине, що у нас буде ще співпраця із Міністерством соціальної політики, з іншими відомствами, з тим же Міністерством оборони і так далі, тому що заклади охорони здоров'я є не тільки відомстві Міністерства охорони здоров'я. Є відомчі госпіталі, є заклади медико-соціального захисту, які Мінсоцу підпорядковані. І тому ми будемо поширювати це капеланство на всі ці заклади. Чи може військовий капелан бути в асоціації медичних капеланів? Може, особливо, якщо він госпітальний. Тобто, якщо він служить в госпіталі, то йому приходиться мати навики і військового,
і медичного водночас, тому ми пропонуємо так званим військово-медичним капеланам також проходити клінічну підготовку, і з задоволенням їх раді бачити в наших лавах нашої асоціації. Щодо підготовки от саме освіти, періодично, я так розумію, в всіх членів асоціації або взагалі всіх священників можуть повідомляти про такі курси, так? Щоб і загалом от для того, щоб бути в асоціації, потрібно пройти курси або не обов'язково. Ну, на даному етапі у нас нема такої вимоги. Головне, от ще дуже важливий момент для капелана, щоб він був уповноважений церквою своєю або своєю релігійною організацією. З вулиці в капелани не можна пускати людину. Тобто і релігійна організація, вона має право як уповноважити, так і відкликати. Тому от саме таких капеланів ми приймаємо в асоціацію, але ми якраз і хочемо допомогти всім капеланам, по-перше, самим краще усвідомити, що таке капеланство, допомогти їм пройти цю необхідну клінічну підготовку. Спочатку на початковому, потім на базовому рівнях, але далі ми будемо розвиватися по моделі, яка працює в світі, отримувати і поглиблену підготовку, і спеціалізовану підготовку. Наприклад, один капелан працює в психіатричній лікарні, своя специфіка. Той з онкохворими працює, паліативна допомога, своя специфіка. Той в дитячому відділенні з дітками працює. Той в геріатричному пансіонаті з літніми людьми. І треба тому проходити ще спеціалізовані курси, які будуть їхні знання і навики, вони будуть здобувати саме зі свого профілю. І в цьому плані ми беремо за основу концепцію безперервного професійного розвитку, як і у медиків. Тобто, скільки років ти служиш капеланом, стільки ти маєш свою форму професійну підтримувати. Ти пройшов там базовий курс, навіть може і поглиблений, але хоч мінімум раз на рік або мінімум на 5 років ти маєш ще пройти курс підготовки. І от в тій же Америці, в Канаді, це обов'язковий елемент сертифікації або атестації капелана, який відбувається що 5 років. Так само, як і у лікарів. Сергію, дякую вам, що ви сьогодні прийшли і розповіли про медичне капеланство в Україні. І вам дякую за запрошення. До побачення. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шахімат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!